Інформаційна картина тижня очима наших журналістів. Далі у випуску новин на Сфера ТВ. У студії для вас працюю я, Зоряна Жильчук. Вітаю вас. Будівництво сучасного заводу «Кроноспан» обговорили на Рівненщині під час громадських слухань. Відтак, 20 та 23 грудня у селі Городок Рівненського району мешканці сіл, представники громадських організацій, політики та небайдужі громадяни з Рівного та області активно долучились до дискусії. Відбулася така зустріч в рамках громадського обговорення звіту з оцінки впливу та довкілля товариства «Технопривід Вест Груп», власником якого є міжнародна компанія «Кроноспан». Наші журналісти дізналися більше про можливості підприємства та позиції представників влади. Деревообробний завод у селі Городок Рівненської області стане одним із найсучасніших виробництв «Кроноспан». Нині на рахунку світового лідера у галузі виробництва високоякісних деревинних плит і суміжної продукції понад 40 заводів у 30 країнах Європи, Азії та США. Безумовно, люди будуть хвилюватися, тому що будь-яке виробництво несе за собою слід. Так? І наше завдання полягає в тому, щоб його зменшити. Люди хвилюються, ми стараємось їм пояснити аспекти ті, які можна легше донести. Ми розуміємо пересторогу, але це є наша мета того, щоб довести до людей, повозити їх на Новолинк, щоб вони подивилися, запевнити, які фільтри будуть встановлені. Більше 2000 робочих місць створить підприємство «Кроноспан» у регіоні, з яких 200 – це безпосередні працівники підприємства, а решта – персонал, задіяний у веденні лісового господарства, логістиці та обслуговуванні функціонування установи. До того ж, для Рівненщини такий завод забезпечить близько 200 мільйонів євро іноземних інвестицій. За останні роки це буде найбільший інвестиційний проєкт за участю іноземного інвестора, який побудувався і його реалізував. І, звичайно, не випадково увага громадськості до цього проєкту прикута. Справа в тім, що українське законодавство так чи інакше обмежує будь-якого інвестора в плані дотримання екологічних норм. Тобто є контролюючі органи, які постійно моніторять ситуацію. До речі, це стосується не тільки новоствореного підприємства «Кроноспан», це стосується всіх підприємств області. До слова, після проведення обговорення спеціалісти Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської облдержадміністрації пообіцяли врахувати всі суттєві зауваження громади, підготовивши висновок оцінки впливу на довкілля. Лише після цього підприємство отримає усі необхідні дозволи на будівництво. Коли вони отримують позитивний висновок про оцінку впливу на довкілля і про можливість такої діяльності, да, вони тоді будуть звертатися за дозволом на будівництво. Тобто ще дозволу на будівництво немає. Але без висновка про оцінку впливу на довкілля такого дозволу вони і не отримують. Всі ці запитання, які були задані в процесі громадського слухання, вони по процедурі мають бути опубліковані, і всі відповіді на них будуть доведені до громадськості, так само в реєстрі. До слова, після виходу заводу на проектну потужність передбачається, що щороку підприємство сплачуватиме понад 350 мільйонів гривень податків і зборів. З них 25 поповнюватимуть саме бюджет Городоцької сільської ради. Саме це дасть змогу суттєво розвивати місцеву громаду. Діана Храбан, Вячеслав Мельник, випуск новин. Ювілей Рівненського обласного академічного українського музично-драматичного театру гучно відгримів. Привітати працівників зібралися чимало гостей. Як вітали та яку програму підготував колектив, розкажуть наші журналісти. 80 років тому Рівненський музично-драматичний театр відчинив свої двері для перших глядачів. Мало хто знає, проте за ці роки театр пережив немало – від пожежі до відбудови та процвітання. Адже колектив Рівненського обласного академічного українського музично-драматичного театру часто гастролює країною та за кордоном. Найголовніше, що вдалося, це те, що наші зали повні. У нас прекрасний репертуар, про що кажуть усі театральні критики, не тільки України, а й в Європі. Бо і нам доводиться бувати в європейських країнах з нашими виставами. Тому це мене тішить дуже. Але роботи не початий край. Своє святкування театр розпочав ще на початку року. За цей час відбувалось безліч заходів, творчих зустрічей. Але саме грудень вважається місяцем заснування, тому все найцікавіше приберегли на останок. До когось ми їздимо постійно на фестиваль, з кимось робимо постійні обмінні гастролі, з кимось дружимо вже там десятиріччями, тому що близько, наприклад, Лучани області дві межують. І 8 театрів з України, 6 і один з Білорусі, один з міста Замбже протягом тижня з 13 по 20 грудня показують свої найкращі вистави. Також в честь свята на поверхах розташували близько 20 сценічних костюмів акторів театру. Один з них належав Георгію Морозюку, який ще 50 років тому починав свою роботу саме у Рівненському театрі, але пропрацював там 2 дні. Та через 30 років знову повернувся назад і вже 22 роки у нашому драмтеатрі. В
нас зараз змінилось дуже багато. Я вважаю, що Рівненський театр настільки виріс, він має своє обличчя, він має свій почерк. Ви знаєте, коли ми приїжджаємо, де б ми не були, от приїжджаємо і кажуть, це Рівненський театр, має свій почерк, своє обличчя. Це дуже важливо. Театр сучасний. Рівнянин пан Сергій – шанувальник театру та виставі, намагається разом із дружиною хоча б один раз на тиждень приходити сюди. Я вважаю, що театр для нашої України – це великий, це дуже добре. Привітати театр зібрали свідомі рівняни та колективи міста. Депутат Рівненської міської ради Святослав Стельмащук розповідає, що при нагоді також відвідує вистави. Сьогодні 80 років дня започаткування драмтеатру, і ми сьогодні дійсно не могли минути таку подію і відвідати, і святкувати цей ювілей, це великий день народження. Зазвичай завжди відвідуємо драмтеатр, тому що я вважаю, що наш драмтеатр є найкращий в Україні, актори є, багато акторів є заслуженими акторами України, і завжди треба користуватися таким шансом, маючи такий драмтеатр в місті Рівне. А співачка, лауреатка міжнародних та всеукраїнських конкурсів Анна Римчук має навіть улюблені вистави та акторів, тому також прийшла привітати театр з днем народження. Особисто я відвідувала «Білу вороду», мені надзвичайно сподобалося. Я горда за нашого артиста драмтеатру, за нашого актора, це Станіслав Лозовський, який знімався в американському кінофільмі, який знімався тут, в Тараканівському форті. Я рахую, що це надзвичайно високий рівень. Таким гучним концертом, привітаннями та подарунками завершив своє святкування Рівненський театр, а його актори готуються до нового сезону та прем'єрних показів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Батарейки – річ, якою користуються всі і майже кожного дня. Адже більшість мобільних гаджетів та побутових приладів працюють саме за допомогою них. Але про те, що з ними робити після завершення терміну їх експлуатації, мало хто чув. У Рівному ж вирішили здавати їх на переробку. І ось перші 800 кілограмів поїдуть до Польщі. Чи буде це на постійній основі та куди можна приносити відпрацьовані батарейки, знають наші журналісти. Одна маленька батарейка, якою всі майже щодня користуються, забруднює 20 квадратних метрів землі. А все через те, що люди не сортують побутові відходи. У Рівному вирішили боротися із проблемою та розробили програму, згідно якої відпрацьовані батарейки будуть збиратися на переробку та утилізацію. Перших 875 кілограмів сьогодні забрали з Рівного до Львова і далі на Польщу. Адже в Україні немає жодного підприємства, яке б їх утилізовувало. Ми їх забрали 875 кілограмів, але зараз на даний час готується перша партія відправлення на Польщу, де їх перебираємо від паперу, від клейонки, засипаємо бочки, пересипаємо 4 шарайди. І там вже Польща утилізовує. Згідно міської програми, цього року виділили 75 тисяч гривень. За короткий проміжок часу вдалося назбирати більше тисячі кілограмів батарейок. Контейнери для них знаходились у торгових центрах, Палаці дітей та молоді, університеті водного господарства та на ринку. Вони збирали у пластмасові такі ємкості, але ми з цих коштів 75 тисяч, за 16 тисяч, ми ще заключили договір з товариством «Фламінго», це в Черкасах, які виготовляють спеціальні бокси. Ви їх побачите у січні місяці, вони будуть розставлені в спеціальних місцях, спеціальні європейські бокси для збору відпрацьованих батарей. Договір про співпрацю місто заключило із державним підприємством зі Львова КП «Зелений Львів», а ті зі свого боку співпрацюють із підприємством із Польщі, яке спеціалізується саме на переробці та утилізації такого виду відходів. Решту батарейок, що залишились, тимчасово зберігатимуть на складі КТП 1728, а після нового року знову приїдуть представники львівського підприємства та їх заберуть. Також найближчим часом планується збір тутних термометрів та люмінесцентних ламп. Ми перше підприємство в Україні, яке зараз буде здало свої батарейки на утилізацію. Ми розглядаємо такі питання, ми працюємо над цим питанням все-таки збору ламп і ртутних термометрів, наприклад. Ми працюємо над цим питанням і я думаю, що будуть все-таки розроблена ще одна програма або внесена зміни до цієї програми якраз по збору ламп і термометрів. Окрім 15 контейнерів, які виготовлять спеціально для збору батарейок та будуть розставлені у різних районах міста, один знаходитиметься на території комунального підприємства. Тому усіх рівнян закликають не викидати їх разом із побутовими відходами, а відносити до спеціальних контейнерів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному прийняли бюджет на 2020 рік. Відповідне рішення 24 грудня підтримало понад 30 міських обранців. Про те, яка галузь отримала найбільше коштів, а які пропозиції відхилили, бачили наші журналісти. Депутати міської ради вчергове зібрались у сесійній залі, аби розглянути одне з найважливіших питань – бюджет міста на 2020 рік. Очікується, що наступного року доход міста перевищуватиме суму в 2 мільярди гривень. До того ж, за словами спеціалістів, ріст власних доходів загального фонду у порівнянні з 2019 роком зменшився на 13%. Щодо основних цифр по бюджету, обсяг доходів бюджету визначено в сумі 2 мільярда 187,6 мільйона гривень, видатків 2 мільярда 188,4 мільйона гривень. Порівняно з 2019 роком загальний обсяг бюджету за доходами зменшився майже на 13% або на 323 мільйони. Причина – це субвенції на соціальний захист, на пільги і субсидії, які планувалися в 2019 році. Проте не всі депутати погодились із запропонованими цифрами. Найбільшу дискусію викликало фінансування освітньої галузі. Пропозиції по управлінню освіти. До дошкільних закладів збільшити видатки на заробітну плату з нарахуваннями для вихователів на суму 5 мільйонів 500 тисяч гривень. Джерела перерозподілу, а саме, в зв'язку з оптимізацією мережі перерозподілити кошти міського бюджету по заробітній платі із шкіл і на дошкільні заклади 1 мільйон гривень, зменшити видатки на оплату теплопостачання по школах 4 мільйони гривень, зменшити видатки на енергосії для ПТУ 500 тисяч гривень. Таку пропозицію внесли, аби була можливість збільшити заробітну плату дошкільникам, адже згідно закону її можна підвищити на 30%. Проте, аби це зробити, потрібно знайти 8 мільйонів гривень. У мене пропозиція, колеги, все одно авангарду вистачить. Давайте ще 3 мільйони знімемо з авангарда і додамо на дитячі садочки. І не просто вихователям, а й працівників. Чому? Бо управління озвучувало 5500 гривень середня зарплата вихователя. Зрозуміло. Колеги, це дуже мало. Упродовж сесії обговорили місцеві обранці тему фінансування стадіону «Авангард», який у 2020 році потребує близько 60 мільйонів гривень. Попри дискусії, це питання все ж не підтримали. До слова, під час розподілу бюджетних коштів не забули про програму громадського бюджету. Відтак, в наступному році на проекти витратять понад 9 мільйонів гривень. Діана Храбан, Андрій Криш, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Мистецтво заради благодійності. У Рівному провели черговий благодійний аукціон. 10 картин художниці Катерини Гордійчук продавали, аби зібрати кошти для допомоги рівнянки Руслани Наконечної. У неї виявили важку хворобу – гострий лейкоз. На лікування жінки потрібно 100 тисяч доларів. Як за допомогою пухкеньких котиків рівняни збирали гроші для доброї справи, розповість наш Павло Невесенко. Перед початком благодійного аукціону 15-річна художниця Катерина дещо нервується. Вона вперше в житті намалювала колекцію картин пухленьких котів – Fat Cat. Одну картину я малюю, може, десь 2 години малювати. Але мені просто треба взяти олівець в руки, сісти і якось вже починаєш малювати щось там, і саме собою виходить, якщо в загальному, то десь добу. Але я їх малювала довго, в мене там були справи, то десь я їх місяць малювала. Усі роботи Катерини продають на благодійному аукціоні, аби зібрати кошти на лікування мами 2 дітей. Кіт ще їсть 2 пончики. Стартова ціна – 500 гривень картини. Починаємо. У такому форматі благодійні аукціони в Рівному проводять втретє. Раніше кошти збирали для діток. На цей раз допомоги потребує доросла рівнянка Руслана Наконечна. Вартість операції – 100 тисяч доларів. На свій день народження вона дізналася новину, що в неї гострий лейкоз. На жаль, хвороба не обирає і дуже радує бажання Катерини допомогти, допомагати людям, допомагати для того, щоб мама бачила, як ростуть її дітки. Рівнянин Богдан Процюк на аукціоні купив найбільше картин – 4. Каже, приємно було долучитися до доброї справи. Зараз в світі дуже багато людей потребують нашої допомоги. Завдяки таким аукціонам, завдяки таким акціям, завдяки організаторам ми всі маємо можливість долучитися до благодійності та допомагати іншим. А Вікторія не пропускала жодного благодійного аукціону. Каже, це гарна можливість не лише допомогти тим, хто цього потребує, а й дати поштовх починаючим художникам. У мене теж донька малює, і я сам цей процес творчий розділяю. І як допомога людям, є можливість, рахую,
як сказала Вікторія, ділитися, якби саме можливе, що поділитися, допомогти. Від продажу картин на аукціоні зібрали майже 7 тисяч гривень. Ці кошти передадуть Руслані Наконечній. Втім, це лише маленька частинка від повної суми, яка потрібна на лікування. Хто ж хоче допомогти мамі двох дітей подолати складну хворобу, реквізити ви бачите зараз на екрані. Павло Невесенко, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Розкішні Мальдіви, рідні Карпати чи вдома з родиною? Де і як депутати Рівненської міської ради святкуватимуть новорічні свята? Дивіться далі у сюжеті наших журналістів. Про будь-яке святкування депутатів найкраще розповідають їх соціальні мережі. Однак, які світлини з'являться цього року під час новорічних свят, нам розповіли самі ж обранці. Приміром, більшість віддає перевагу традиціям та родині. Це буде так, як завжди. Це така, знаєте, сімейна традиція, так навчена, так було завжди, що Новий рік обов'язково треба зустрічати вдома і зі своєю родиною. Тобто це буде однозначно в колі сім'ї, однозначно буде вдома. Стосовно того, що їхати, ну, знаєте, за всю історію я, мабуть, один раз кудись поїхав на Новий рік, і в мене був дуже невдалий рік. Новий рік я відзначу або в колі своєї родини, або в колі родини зі своїми друзями. Зараз ми обговорюємо цей момент. Ми підемо до нашої центральної ялинки, до Золотіївської ялинки. Вдома з родиною проведе свята й заступниця міського голови Галина Кульчинська. Відтак найбільше жінка полюбляє створювати домашню новорічну атмосферу. Нікуди не їду, нікуди не йдемо, в родинному колі, серед самих рідних і близьких людей. Я люблю страшенно всю цю блискучу мішуру, я люблю ці ялинки наряджати. Для мене це кожен рік як якийсь певний радісний емоціон, очікування. І для мене особисто, от в моїй оселі, це дуже важливий момент. Не зраджують традиціям та планують побільше часу провести з родиною і інші міські обранці. Новий рік буду зустрічати в колі своєї майбутньої дружини у місті Рівному, а різдвяні свята буду проводити в колі наших сімей. Всі разом об'єднаємося, і Різдво – це сімейне свято, тому всі дні треба провести з сім'єю. Планую зустріти Новий рік в сімейному колі, а якщо буде нагода, то, можливо, поїду десь на лижі. Я захоплююся із колишнім спортом практично з 2009 року. Натомість серед депутатів знайшлись і ті, хто навіть під час новорічних свят продовжує працювати. Різдво, ну, перш за все, я як депутат міської ради, їду в свій округ, в мене округ Ятине, там плануємо в цьому році встановити різдвяний вертеп з людьми, з мешканцями, з активістами, зайти в церкву, помолитися, таким чином. Діана Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин. 25 січня католики відзначали Різдво Христове. Це свято, що наповнює людські серця теплом і милосердям. Одне з найбільших в католицькому світі. Як святкували Різдво рівняни – далі у сюжеті. 25 грудня католики усього світу святкують Різдво Христове. Святом парафіяни вшановують народження Ісуса, який за Біблією мав забрати усі гріхи людства. Святкове богослужіння відбулося у Рівненському костелі святих Петра і Павла. Ця святкова подячна літургія була присвячена, власне, дякуємо Богу за те, що дійсно ми прожили ще один рік, що дійсно в спокої, в мирі в наші родини, ну і ми молились за мир в нашій Україні. Віряни вітали один одного зі святом, ділились обладкою та слухали привітання, які надіслали. Христос народився! Прийміть щирі та сердечні вітання з нагоди Різдва Христового та Нового 2020 року. Своїм Різдвом Спасиля приніс нам мир, благодать Божу і показав людству справжню віру в істинного Бога. Бо тільки правдивий Бог, який створив світ і все життя, любить і кличе нас до спасіння, щоб ми не загинули у гріхах. Цього дня зазвичай після богослужіння віряни повертаються додому, де за святковим столом збираються усі найрідніші, вітаючи один одного та обмінюючись подарунками. У рівнян також є свої сімейні традиції в честь свята. Зазвичай це ми збираємось родиною, найближчі діти, дружина, мама, тітка. І, значить, традиція така, що накриваємо стол, під скатертину кладемо сіно. Читаємо Евангелію на початку, запалюємо свічку і ламаємось оплатками. Ну, як почали в костел ходити років 20 тому, то вже як отець нам щось сказав, то таке робили. Біглі на вечеря,
пастерка. В цьому році не прийшли на пастерку, бо чоловік хворіє. Вітаю всіх зі святом, з радісним, що родився Спаситель. Вітаю всіх, всім здоров'я, віри, надії, любові. Та на цьому різдвяні свята не закінчуються. Продовженням святкування буде щорічний фестиваль колядок 28 грудня. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Рівненська міська рада заборонила проведення ЛГБТ-маршів та інших заходів щодо пропаганди девіантної статевої поведінки. Наші журналісти дізналися, хто підтримав дане рішення, а кого з місцевих обранців воно обурило. Заборонити на території Рівного пропаганду різних видів девіантної статевої поведінки, в тому числі у формі так званих маршів рівності, які проходять в місцях масового дозвілля сімей з дітьми, ініціював депутат міської ради Олег Карпяк. Унеможливити у межах міста Рівне проведення публічних кампаній і заходів, які складають загрозу інституту сім'ї як складової стратегії національної безпеки України. Дискредитують сімейні цінності, містять елементи сексуального чи еротичного характеру, марші рівності, прайди, гей-паради, фестивалі квір-культури тощо. Відтак автори у своєму зверненні посилаються на статтю 3 Сімейного кодексу України, а саме підстави, на яких створюється сім'я, не повинні суперечити моральним засадам суспільства. Національна стратегія розвитку та підтримки сім'ї повинна відповідати конституційному принципу верховенства права, основним засадам суспільної моралі та базуватися на традиційних для України християнських цінностях, які відображають природнє розуміння сім'ї як союзу чоловіка та жінки, які народжують і виховують дітей. Зазначимо, що підтримали таку пропозицію 36 міських обранців. За 36 проти 0, утримуємося 2, рішення прийнято. Однак знайшлися й ті, хто відмовився від голосування, аргументуючи свою позицію недотриманням регламенту та законами. Одним із таких є Олександр Довжениця. Це перше. Це порушення регламенту. По-друге, ведучий секретар міської ради, який вів сесію, взагалі не мав права його ставити на порядок денний, тому що згідно регламенту проєкт рішення, які не були висвітлені на сайті і не витримали дані, не мають права. Третє питання. Заборону таких маршів і так далі, це суперечить 39 статті нашої Конституції. Тому я не голосував за це. Більше того, депутат впевнений, що представники ЛГБТ-маршів не несуть загрозу іншим людям та можуть мати хороші сім'ї. Дуже гарний приклад з цього, я вам скажу, Фінляндію. Фінляндії дівчинка, яка зараз вибрала її прем'єр-міністром, це фактично така посада, як наш президент, керує Фінляндією. У нас вона дочка нетрадиційної сім'ї. Тож вони її взяли з притулку, виростили, воспитали, дали освіту. Ось її спочатку вона стала міністром, і зараз її країна вибрала прем'єр-міністром. До слова, відповідну петицію про заборону проведення в місті заходів ЛГБТ-спільноти раніше підтримали депутати Чернівецької міської ради. Діана Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Як розвиватиметься Рівненська область до 2027 року, обговорили у Рівному. Відповідний стратегічний план презентували для голів ОТГ, спеціалістів та громадськості. Більше про це – далі у сюжеті. Результат створення стратегії розвитку Рівненської області презентували у Рівному. Визначені завдання та цілі для регіону реалізують упродовж 2021-2027 років. Важливість самого документу важко переоцінити, оскільки на сьогоднішній день усі регіони, незважаючи на те, що і країни, і регіони вже конкурують між собою. Тому наскільки є збалансованими, якісно підготовленими стратегіями, багаті наші області, відповідно, ми маємо передумови для того, щоб їх реалізовувати і в економічному плані бути більш успішними в порівнянні з нашими сусідами. Розвиток людського капіталу, бізнес-середовище та збалансований розвиток території. Ці напрями є основними у напрацюванні нової стратегії Рівненщини. Одним із запланованих проєктів стане створення молочних ферм на території нашої області. Ми реалізуємо проект в 4 областях. В Рівненській області на сьогоднішній день відкрито вже 10 молочних ферм. В нас більше 40 заявок на відкриття молочних ферм. Ми допомагаємо фінансово, консультативно, юридично, бухгалтерський супровід, ветеринарний людям і шукаємо людей, які готові відкрити власну справу, сімейну молочну ферму. Ми в цьому готові допомогти. За словами заступника голови Рівненської облдержадміністрації Сергія Гемберга, надважливим є сам процес стратегування. Так як факторами даної стратегії є фактори росту, і ми вклали туди більше економіки, більше взаємодії з громадським сектором, з бізнесом,
держава має бути партнером, вона має бути таким, якби, головним змістоутворюючим, так? І ми б розвинули такі теми, як смарт-спеціалізація, як малий приватний і середній бізнес. Діана Храбан, Віталій Лазарчук, випуск новин. Перший домашній поєдинок у чемпіонаті України з футзалу у другій лізі провела команда «Рівний стандарт». На своєму майданчику рівняни помірялися силами з колективом «Галицька Здоба». У західноукраїнському дербі нашим футзалістам вдалося перемогти львів'ян 6-2. Більше про це розповість Павло Невесенко. Для тих, хто слідкує та уболіває за рівненський футзал, матч з львів'янами команди «Рівний стандарт» ЮСШ-4 став справжньою можливістю понастальгувати та повболівати виключно за місцевих вихованців у цьому виді спорту, з яких складена наша команда. На паркеті честь міста захищали ті, які встигли пограти не лише в «Кардиналі», але і у МФК «Рівне». Серед них і Володимир Сондак, який відкрив рахунок у матчі. У рівнян чудо, зараз дальній удар, хороший удар на підборі Володимир Сондак. Ще одна символічна складова протистояння – граючий тренер Галицької Здоби, відомий рівненським вболівальникам Сергій Тригубець, який не один рік грав у Рівному. Він зрівняв рахунок у протистоянні. Ну що я казав, власне… Забиває гол Сергій Тригубець з другої спроби. Рівняни встигли відзначити ще двічі. Зробили це Роман Дацюк та Дмитро Жовтун. Скоротив відставання у рахунку все той же Сергій Тригубець – 2-3. Але за 17 секунд до кінця першого тайму Сергій Москалик знову збільшив перевагу рівнян до 2 м'ячів. Зараз Гарбарук розвернувся і рахунок стає… У другому таймі рівняни відзначились двічі. Спочатку влучним ударом у лівий кут Вадим Жак зробив рахунок 5-2, а фінальну крапку у матчі пострілом зі своєї половини у пусті ворота поставив Владислав Гарбарук. У підсумку перемога рівнян 6-2. Як показала гра, то не все так просто складувалося, як по рахунку 6-2. Все могло бути по-різному. Це є футбол, і команда суперник теж достойний суперник, не дивлячись на те, що вони там програли пару ігор. Налаштовувались, і в кінці в нас все вийшло практично. Ми дуже доволі. Не дивлячись на поразку Галицької Здоби, Сергій Тригубець відчув сьогодні приємні ностальгічні моменти, адже раніше грав за рівненські команди. Від матча, може, не такі позитивні враження, бо програли, а так, теплий прийом. Багато сьогодні людей прийшло на другу лігу подивитися футзал. Надіюся, що гра сподобалась, було 8 голів. Після 3 поєдинків наша команда посідає друге місце у своїй групі, маючи у своєму активі 6 очок. Наступний матч у чемпіонаті другої ліги «Рівний стандарт» проведе у 20-х числах січня. Прийматиме наша команда «Луцький Любарт». Павло Невесенко, випуск новин. Голова Рівненської обласної державної адміністрації Віталій Коваль прозвітував про перших 100 днів на посаді. Чи вдалося реалізувати поставлені президентом завдання та які першочергові плани на наступний рік – дивіться далі у сюжеті. Додаткові 5 мільйонів гривень щомісяця до бюджету та збільшення продажу пального на 14% – такі результати отримали після закриття нелегальних АЗС, які активно діяли на всій території Рівненщини. За 2 місяці роботи центру ліквідації ми 144 АЗС ліквідували, вилучили товарно-матеріальних цінностей на 2,1 мільйона гривень, також наклали штрафних санкцій на суму 3,7 мільйона гривень. Але найбільший позитив в цьому процесі, що обсяги реалізації пального на офіційних АЗС зросли. Одним із найбільших успіхів Віталій Коваль вважає кількість інвестицій, адже за 28 років в область інвестували 185 мільйонів євро, а контракт, який підписала Рівненщина наприкінці 19-го із міжнародною компанією – 200 мільйонів євро. І це лише один інвестор, і далеко не останній, який допоможе створити нові робочі місця. 200 мільйонів євро, підписаний меморандум між ОДА і компанією «Кроноспан», ця корпорація вкладає в деревообробну галузь містечко-городок, будується завод, надсучасний завод по переробці деревини, деревостружечну плиту та інші продукти. Рівненщина має стати технократичним хабом Західної України і розпочинати варто із міжнародного аеропорту Рівне. Місяць тому обласна адміністрація підписала меморандум про співпрацю із Агенцією державно-приватного партнерства, яка допомагатиме його відроджувати. Планується, що на базі литовища базуватиметься пожежна авіація ДСНС, яка обслуговуватиме нашої сусідні області. Аеропорт має бути в Рівному, тому що він піднімає вартість регіону мінімум на 30%. Світлосигнальна
апаратура, яка дозволить в туман садити літаки, покращити зитну смугу, забезпечити необхідну техніку. Особливо, наприклад, потрібен комплекс, який допомагає робити автоматичну зліт-посадку, якого немає в Рівненському аеропорту. Продовжуватимуть у наступному році будівництво мультифункціонального спортивного комплексу, який стане найбільшою критою концертною ареною Західної України, ну і, звичайно, майданчиком для проведення змагань міжнародного рівня. Тому варто прикласти усіх зусиль, аби його добудувати. Це не для Рівного об'єкт, це об'єкт для Західної України, куди можуть приїхати відомі артисти, куди можуть приїхати конференції, форуми, зібрання. Тобто це фактично об'єкт, який має нам дати поштовх і бути під управлінням області, бути тим драйвером, ідея якого покладена в нього. Також очільник ОДА розповів, що дещо перевиконали власний план, адже до кінця року планували ввести в експлуатацію 32 недобудованих об'єкти, а врешті виявилось, що 106. Анастасія Шепетюк, Андрій Криш, випуск новин. Український голос, який належить світові, народні пісні у виконанні Домініки Чекун з Рівненщини є в аудіоколекції світової спадщини традиційної музики ЮНЕСКО. Адже жінка, якій цьогоріч виповнилося 83, володіє унікальним народним співом. Її манеру співу намагаються вивчити, відтворити та зрозуміти. Як звучить голос в єдиному екземплярі і що про нього думають люди з музичною освітою – далі у сюжеті. 83-річна Домініка Чекун мешкає у селі Старі Коні на Рівненщині. Місцеві її називають просто «Баба Даня», хоча слава про її спів вийшла далеко за межі України, каже талант від природи. Ой, вийде, пані, дай косицьові золото. Мене ніхто не вчив співати. Я сама слухаю, от як співають, мама співає. Жінка зізнається, співає при будь-якій нагоді найчастіше обрядові пісні. Я й сама кожен день співаю. Бо кажу, яка то весілля, Дані нема, то той не весілля. Вона всі пісні знає, співає, танцює. Ото весілля. Пані Домініка їздить з концертами у Європу, а ще вчить пісень інших. Цього літа до неї вперше потрапив львівський гурт «Курбаси». Ми її чекали, вона була десь в іншому селі на концерті. І як сіла біля нас, так і почала співати. І співала до вечора пізнього. Це було літо, це була гарна погода. А осени співачка вперше дала концерт у Львові. Забуваєте про кохання. Нехай пропаде дахи. Під час її приїзду курбасівці записали альбом з її співом і нині запрезентували. До 48 пісень додали збірник нот і текстів. Мелізматика – це ноти дрібні довкола основної ноти. Та? І, наприклад, коли ми записуємо пісню Домініки Чекун, щоразу ми не можемо зрозуміти, як це робиться, тому що щоразу це нові мелізми, щоразу це нова мелодія довкола основної мелодії, і ми сміємося і називаємо, що Домініка Чекун – це така народна джазістка. На презентації диску Домініка Чекун дала майстер-клас польських колядок. Ой, вишня стояла, рожество твоє. Останній тиждень старого року добігає кінця. Попереду новий цікавий рік, насичений новими інформаційними подіями, про які наші журналісти обов'язково розкажуть вам. Я ж бажаю вам гарно провести новорічно-різдвяні свята, миру, любові, злагоди, натхнення вам і здійснення всіх мрій у 2020 році. До зустрічі!